Кожен подих на рахунку. У пошуках кисню лікарню у Миколаєві штурмували родичі хворої на ковід. Чому влада і далі запевняє, що кисневого дефіциту немає? Критична точка. ВООЗ назвали дві причини нової хвилі коронавірусу. У чому саме бачать проблему та як пропонують її розв'язувати? Прописка без паперів. Змінити реєстрацію тепер можна, не виходячи з дому, через додаток «Дія». Чий дозвіл для цього потрібен і як усе працюватиме? Шукайте віскі. Зі сховища Держдепу ще зникли цінні подарунки, включно з японським алкоголем, за 6 тисяч доларів. Кого підозрюють? Непотрібна пам'ятка. У Черкасах можуть знести історичний будинок заради нового житла. Чому влада не проти і чи врятує споруду її статус? Про голові підібрати та світу дізнатися в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Кисневий штурм. Цієї ночі на Миколаївщині родичі пацієнтів із ковідом брали лікарню приступом. А все тому, що з'явилася інформація, нібито в медзакладі перебої з киснем. Сьогодні розбір польотів. На місце відрядили заступника міністра охорони здоров'я, аби він з'ясував ситуацію. Докладніше про штурм та його наслідки Марина Михайловська. Про нічний інцидент у Миколаївському обласному центрі лікування інфекційних хвороб нині нагадує лише зіпсований шлагбаум. Попри закритий проїзд на територію лікарні, наполегливо намагалися потрапити невідомі. Ворвалися група людей, там були і мужчини, і жінки. Сломав шлагбаум з криками. Приємний покой почали вибивати двері ногами. Ну, ми закриваємося, звісно, на ніч. Вийшла тут же дежурна зміна. Опять же, з угрозами, криками набросились на персонал. І почали кричати, що у вас є кислород. Перелякані працівниці лікарні викликали поліцію. На місце події прибула слідчо-оперативна група відділення номер 2 Миколаївського районного управління. Поліцейські опитали усіх учасників конфлікту та за вказаним фактом відомості внесли до єдиного обліку. Наразі триває перевірка та встановлюються всі обставини події. Згодом з'ясувалося, до лікарні на приватній швидкій привезли хвору жінку. Родичі наполягали, щоб їй терміново дали кисень, адже самостійно дихати та майже не могла. Везли за 100 кілометрів аж із Нового Бугу. Почему они сразу не подключили КВЛ, не перевели, видели, что ну тяжелый человек поступил, да? Сразу не подключили к аппарату, я не понимаю, почему сразу подняли в отделение терапевтическое, а не в реанимацию. Я этого не понимаю. Почему они бездействовали? Поступала она в вагональном фактически состоянии, сатурация 35, то есть прогноз у нее крайне неблагоприятный, но все делаем для того, чтобы она стала жива. Она на аппарате ИВЛ. Попри 100% заповненість центру, пацієнтку прийняли та заінтубували. І зараз вона вже почувається задовільно. Утім, у районі лікарні, звідки привезли хвору, запевняють, надавали їй всю необхідну допомогу, а забрали її діти з власного бажання. На сьогоднішній день, на ранок, було заправлених 200 балонів з киснем. Позавчора і вчора, і 3-4 дні назад жодного разу не було такого, щоб в Новому Бузі не було кисню чи наявності кислородного концентратору там, де це необхідно. За словами директорки обласної інфекційки, хоча кількість ковідних пацієнтів постійно збільшується, у районах надати їм гідну допомогу буває просто нікому. Особливо лякають ризики перебоїв із постачанням кисню. Ночі прийшла машина, благотворителі лично на лічних наших взаємовідносинах купили, самі привезли, залили ємкості на 7 тонн. Тобто у мене в резерві нашого больничного кислорода є 7 тонн. Тим часом про інцидент уже дізналися в Міністерстві охорони здоров'я, тож скоро на Миколаївщині буде велика перевірка. Марина Михайловська, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Ще один червоний регіон з'явиться на мапі України. З понеділка у локдауні Волинь. Причина – велика кількість хворих. Загальна ковідна статистика незмінно висока. На сьогодні маємо 26,5 тисяч нових випадків. Удвічі менше людей одужали. 696 пацієнтів померли. Майже у півсотні ковідних лікарнях уже немає вільних ліжок з киснем. Водночас у МОЗ запевняють, що ситуація контрольована, але щоб знизити кількість хворих та вийти з локдауну, потрібна вакцинація.
Як тільки ми перетнемо позначку 50% вакцинованого населення в Україні, ми повернемося до питання бустерної дози і або повторного двократного щеплення проти коронавірусної хвороби. І попри те, що зараз українці вакцинуються активно, на Львівщині доведеться знищити 40 тисяч доз AstraZeneca. Їх не встигли використати до закінчення терміну придатності. Тепер ці препарати передадуть на централізовані склади для утилізації. У Львівському обласному департаменті охорони здоров'я пояснюють, що ця вакцина надійшла як невідкладна допомога, але люди чомусь серед запропонованих препаратів AstraZeneca вибирали найрідше. В осередку пандемії або ковідне дежавю. Європу знову накриває коронавірус. У Всесвітній організації охорони здоров'я порахували, що за останній місяць кількість заражень зросла на половину. І причин цьому дві. Недостатні темпи імунізації та передчасне послаблення карантинних обмежень. Насамкінець в ООС кажуть, реагувати необхідно вже зараз, інакше майбутнє песимістичне. Якщо тенденція зберігатиметься, то близько півмільйона людей із Європи та Центральної Азії можуть померти через інфікування коронавірусом. Ми перебуваємо в критичній точці відродження пандемії. Європа знову в осередку біди, тобто там, де й була торік. Однак зараз ситуація відрізняється тим, що ми знаємо про хворобу більше, а тому можемо ефективніше їй протидіяти. Закон про деолігархізацію підписав Володимир Зеленський, причому невідкладно, одразу після того, як свій підпис поставив спікер Руслан Стефанчук. Сам документ ухвалили 23 вересня, а цього тижня у ньому виправили неточності. Отже, за цим законом олігархом вважатимуть людину, яка відповідає щонайменше трьом критеріям. Це участь у політиці, вплив на медіа, а також монопольний бізнес і активи, які перевищують мільйон прожиткових мінімумів. Кого внести до списку олігархів, вирішуватиме Рада нацбезпеки та оборони, а чиновники зобов'язані будуть декларувати зустрічі з людьми з цього переліку. Але хто в Україні офіційно олігарх, ми дізнаємося лише навесні, бо закон набуває чинності за 6 місяців. В оновленому складі до парламенту у Верховній Раді сьогодні звітували міністри. У перших рядах урядової ложі новопризначені, та до них запитань жодних, бо ж свої посади отримали лише напередодні. Депутатські «чому» сипалися на старожилів. Найбільше питань було до міністра енергетики. Тож, чи зимуватиме Україна в теплі, версії уряду та депутатів чула наша Ксенія Барвіненко. До зими готові. Ми пройдемо спокійно і вийдемо ще міцнішими з цього опалювального сезону. Так міністр енергетики Герман Галущенко обіцяв депутатам легкий і теплий опалювальний сезон. Каже, й електроенергії вистачить. Буде атомна генерація. І газу у сховищах достатньо. Більше 18 мільярдів кубічних метрів, і насправді такий рівень наповнення підземних сховищ перевищує на 13% середні показники. Ми впевнені, що ми 100% забезпечимо необхідний об'єм газу і відповідну ціну стосовно наших споживачів. Та в депутатів свої розрахунки, і не такі оптимістичні. Не хочу лякати. Ми перезимуємо безумовно, але далеко не так просто, як сьогодні про це розповідав Галущенко. І я думаю, що будуть і віяливі, на жаль, особливо взимку, там, коли морози будуть. І буде графіки обмеження, і будуть зупинені підприємства, і бюджетні установи не зможуть, вони будуть локдауни придумувати, щоб не витрачати гроші бюджету. В опалювальний сезон Україна зайшла абсолютно непідготовленою. Ми бачили ще в серпні, що вугілля на складах ТЕС та ТЕЦ не вистачає. Зараз ми вже бачимо результати цієї нестачі. Декілька днів тому було включено аварійну допомогу з подачі електроенергії з Білорусі. Зрозуміло було, що газ буде дорожчий восени, ніж влітку. Чому дійсно не було закачано газу досталь для того, щоб хватило і нам, і промисловості? А з приводу вугілля, це також запитання. Дефіцит вугілля, він був прогнозований. У Міненерго виправдовуються, в усьому винні сусіди. Росія постачає лише 57 мільйонів на добу кубометрів замість 109, які вони мають постачати відповідно до нашої угоди.
І відповідно все це створює передумови для того, щоб дійсно створити, і вже сьогодні створена дійсно енергетична криза в Європі. Вугілля, яке імпортується з Казахстану, так само створюються штучні перешкоди щодо можливості його імпортування в Україну. В опозиції бачать винними тільки самих урядовців. Мовляв, ті не підготували запасний план. Все висить на волоску, говорять бытовим языком. І я не вірю, що вони зможуть справитися з ситуацією. Дійсно ніяких на налагодження ситуації не відбувається. Вот это самое плохое. Поэтому мы и говорили о том, что не надо было вчера чехарду эту кадру устраивать. Надо было отправить правительство в отставку и сформировать правительство, которое сможет и с пандемией справиться, и с энергетическим кризисом, и с продовольственной безопасностью, что тоже является очень важным. Парламентську залу урядовці покидають повним складом і при всіх посадах. За годину на вихід і слуга Галина Третьякова. Її на цілий тиждень відсторонили від засідань за скандальні висловлювання про Антона Полякова. У день його смерті вона написала у фракційному чаті, що це мінус один ворог. Слідом за Третьяковою усунути намагалися і депутата від ЄС Ірину Геращенко. За її слова дворічної давнини про зелених чоловічків. Та голосів не набрали. Очевидно, що ця відвідка прилетіла тому, що вчора пані Геращенко посміла в присутності пана Зеленського згадати про те, що в регламентному комітеті вже тиждень знаходиться заява від всіх фракцій з вимогою відсторонити пані Третьякову. І якщо тут хочуть поговорити про регламент в цій залі, то в нас є Коля Тищенка, який витягував депутата з трибуни. У нас є люди, які тут їли, які тут щось замовляли дівчат в залу. На тому депутати й розійшлися. Попереду в них тиждень роботи в комітетах і фракціях. Та повернутися під купол їм буде складніше. Із 15 листопада пускатимуть лише вакцинованих або з негативним тестом. І на комерційній основі будь-хто, і депутати, не депутати, працівник апарату, працівник медіа. Якщо він прийшов до Верховної Ради, у нього немає ні сертифікату, ні ПЛРу, він там зможе це тестування отримати. Нині в Раді близько 200 вакцинованих депутатів із 420. Це неофіційні дані. Хоча в парламентському медпункті і вакцина є, і лікарі чергують щодня. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Чи допоможе постійна ротація міністрів зробити роботу уряду ефективнішою? Чому Кабмін став місцем постійної плинності кадрів? І скількох держчиновників відібрали міністерські портфелі за цей рік? Наша Олена Логінова порахувала та проаналізувала. Вони змінюються так швидко, що люди ледь встигають запам'ятовувати їхні обличчя. Лише за цей рік із одних в рук в інші передали 11 міністерських портфелів. І найбільша кадрова ротація – 5 звільнень і 4 призначення – відбулася цього тижня. Були підстави, були волевиявлення самих міністрів на це, бо вони розуміли, що десь не впоралися. Отже, кого на кого поміняли? Віце-прем'єр Олексій Резніков став міністром оборони, а його попередньою вотчиною міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій тепер керуватиме Ірина Верещук. Ще одна жінка, Юлія Свириденко, в Кабмін перейшла з банкової. Тепер опікуватиметься економікою замість Олексія Любченка. Для мене, наприклад, було здивування, що міністр економіки у нас відіслали відставку. Тому що він там і півроку не пропрацював. Нового голову отримало Міністерство з питань розвитку стратегічних галузей промисловості. А от на Мінекології очільника поки не знайшли. Чому ж міністрів у нас змінюють так часто? В такий спосіб, власне, Офіс Президента каналізує той негатив, який влада отримує через недостатній темп реформи, через те, що вона має погане прогнозування, погане планування. І в результаті ми бачимо, що боротьба з коронавірусом і з його поширенням не на належному рівні. Ми бачимо проблеми з киснем, ми бачимо недостатній рівень вакцинації порівняно з іншими країнами. Опалювальний сезон почався також енергетичною кризою, проблемами із вугіллям, якого недостатньо. Завжди влада робить те, що вона робить певні кадрові перестановки для того, щоб підвищити свій рейтинг. Другий момент, чи зможуть конкретні кадрові ротації змінити роботу уряду, ні, не зможуть. Та якою ж була ця робота – питання, бо звільнені міністри навіть не відзвітували перед парламентом за свою працю. Це не дуже добре, тому що воно дає можливість уникнути тоді публічної процедури,
обговорення, що відбувається. Тому що завдання саме було в цьому, в тому, щоб уникнути дуже неприємних питань до цих членів уряду з боку опозиції. А запитувати було про що? Хоча експерти кажуть, вимагати від міністрів звітів складно, бо досі не затверджено програми уряду. На жаль, немає програми уряду, відповідно, немає програми дій. Тобто, коли людина призначалася на посаду, не було ніяких конкретних кроків, які ця людина зобов'язувалася реалізувати на посаді для покращення нашого економічного зростання. Тобто ми не розуміли, яких економічних поглядів дотримується ця людина і що вона буде робити на посаді. Відповідно, ми і не можемо проаналізувати, а що ж було зроблено. А от чи впораються нові міністри з викликами і чи довго втримуються в своїх кріслах – невідомо. Олена Логінова, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер». Більше жодних штампів та паперових додатків. Змінити реєстрацію тепер можна буде онлайн, без бюрократії. Просто в дії. Для цього на порталі достатньо вказати свою фактичну адресу, тобто ту, за якою мешкаєте, і дочекатися підтвердження від власника оселі. Таке нововведення, звісно, не даватиме права власності на житло, але значно полегшить життя українцям, каже міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Бо оформити пенсію, документи чи отримати медичну допомогу можна буде ближче до помешкання. Послуга вже працює у пілотному форматі у 7 містах України. Огляд подій від президента. Новий інформаційний бюлетень презентували на Банковій. Так званий Open Digest розповідатиме про те, що сталося в країні, діяльність глави держави та влади. Розсилатимуть його на емейли англійською та українською мовами. Наприкінці кожного тижня підписатися можуть усі охочі. Open, тому що вона відкрита, вона прозора і вона дійсно доносить до всіх від перших вуст, що відбувається, всі новини, всі коментарі, всі дійсно важливі події, які відбуваються в Україні. Віскі для Помпео. Скандал в американському держдепі. Там не можуть знайти коштовні подарунки, які іноземні держави передавали для перших осіб, зокрема. І презентований японцями алкоголь за майже 6 тисяч доларів. Куди це поділося? Дмитро Новченко розкаже про незвичне дипломатичне розслідування. У держдепі щойно завершили резонансне внутрішнє розслідування. Стурбована служба протоколу ще в січні просила з'ясувати, куди поділися численні подарунки, які чиновники отримували за часів Трампа. Зокрема, не могли знайти пляшку японського віскі, яка коштує 5800 доларів. Немає золотих пам'ятних монет, кожна вартістю 5000. Зникли також цінні сувеніри, мармурові шкатулки і шкіряні портфелі. У дипломатії так прийнято. Під час будь-якого офіційного візиту іноземні гості, міністри, президенти, прем'єри привозять щось у подарунок і передають держсекретарю. Але за внутрішніми правилами залишити все це собі навіть найвищі американські чиновники можуть тільки в разі, якщо вартість не перевищує 390 доларів. Все, що дорожче, віддають на склад у Держдеп на довічне зберігання. Із цього приміщення, коли після зміни влади в країні призначені Трампом чиновники залишали будівлю, все і зникло. Зокрема, подарований японським урядом алкоголь. І преса тепер зловтішається. Чому Держдеп непокоїться через якусь пляшку віскі? Віскі згадують у звіті. Де воно поділося? Невідомо. Навіть порожньої пляшки не знайшли. Ну, це з усіма нами трапляється. Телеканали навіть кореспондентів у Японію на пошуки відрядили. Цікаво ж, яке воно з виду і який смак має. Алкоголь за 6 тисяч доларів. Але якщо преса очікувано зацікавила лише випивка, то служба генерального інспектора шукала й інші цінності і сувеніри. З'ясували, за рік ключі від держдепівського складу дарунків різні працівники отримували понад 3000 разів, але хто що звідти взяв, встановити тепер неможливо. Камер спостереження всередині немає, коробки порожні, а винуватців так і не знайшли.
Колишній очільник відомства Майк Помпео від цього відхрещується. Каже, винуваті ті, хто його змінив. І гадки не маю. Я навіть не торкався, до мене нічого не доходило. Держдеп це все втратив через свою жахливу некомпетентність. А я, коли там працював, лише дітичну колу пив. Отже, розслідування, яке майже рік тривало, завершилося нічим. Хіба що чиновники адміністрації Байдена тепер заздалегідь проситимуть іноземних лідерів нічого їм не привозити, щоб і самим під вогонь не потрапити і не стати фігурантами новинних програм і сюжетів. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». На Донбасі дедалі гарячіше. Серед наших військових є поранений. Він зараз у лікарні. Медики кажуть, стан бійця задовільний. Сьогодні противник гатив по українських позиціях 5 разів і майже всі обстріли із забороненої зброї. Зупинити атаки вдалося лише вогнем у відповідь. На передовій побував Руслан Смещук. Передові позиції в районі Світлодарської дуги, де лінія оборони вдається в окуповану територію. Окопи зустрічають нас рясним холодним дощем. Армійці таку погоду не люблять. Окрім дискомфорту, вона становить небезпеку для життя бійців. Це погано, тому що дощ дуже погано видно їхні позиції і все. Це усложняє навпаки. У будь-який момент по цих укріпленнях може вдарити смертельний метал. Зазвичай ворог комбінує озброєння. Під прикриттям кулеметів б'є з важких калібрів. Відкрили вогонь по нашій позиції зі стрілецької зброї, з автоматів Калашникова. І також закинули декілька вогів з підствольних гранатометів. Ми доповіли про подію своєму командуванню. І надали адекватну відповідь. Або їм підвезли БК, бо вони мовчали. Ось тиждень вже почались ці обстріли. Стрілецької зброї. Літом було спокійніше, кажуть армійці. Зараз противник пішов на загострення. Зараз в основному ході холода починається, і листя вже, да, якби з дерева упали, посадки видно дуже добре. То вони, ну, давлення сильніше надають в даний час. Днями на протипіхотній міні підірвався один із місцевих собак, які вже призвичаїлися жити поруч з бійцями. Пес ціною власного життя врятував вояків. Закинули його місяць тому, але час самоліквідації в нього 72 години. Чому воно так довго протрималося, ми не знаємо. І коли собаки бігали, то якимось чином, якоюсь певною силою здетонувало. Ці заборонені низкою конвенції боєприпаси особливо небезпечні в заростях. Ось так міна виглядає у зведеному стані. Від пристрою, ніби лапи павука, у різні боки вистрілюють шнури детонації. Варто лише зачепити один з них. Такі подаруночки від ворога прилітають чи не щотижня. Тож навіть на нібито безпечних позиціях і закритих від вогню окопах потрібно бути постійно на поготові. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». У Бельгії трагічно загинула оперна співачка з України. 28-річна Елла Петніченко навчалася в Королівській консерваторії міста Л'єж. Трагедія сталася у вівторок. Як пише місцева преса, дівчину збив трамвай. Петніченко родом з Донецької області, закінчила Харківський університет мистецтв. 3 роки тому поїхала на навчання в Бельгію. Незадовго до інциденту дівчина пройшла відбір на престижний конкурс для молодих оперних співаків у Парижі. Без терміну давності у Німеччині судять колишнього охоронця концтабору Заксенхаузен. У чому звинувачують 100-річного Йозефа Шюцца і яке покарання йому загрожує, Тетяна Логунова розкаже. На всіх засіданнях він ховає обличчя від телекамер та присутніх у залі. Попри солідний вік, чоловікові нещодавно виповнилося 100 років, Йозефа Шюцца визнали таким, хто здатен відповідати перед судом. Колишнього охоронця концтабору Заксенгаузен обвинувачують у причетності до масового вбивства в'язнів. Цифра, оголошена у залі суду, шокує. Йдеться щонайменше про 3,5 тисячі людей.
Ці судові процеси мали відбутися багато років тому, але краще пізно, ніж ніколи. У певному сенсі це означає, що німецька правова система не спрацювала належним чином. Ми знаємо, що багато нацистських злочинців уникли покарання або отримали смішні вироки. Тому такі суди дуже важливі. У Заксенгаузені Щут служив 3 роки. За даними обвинувачення, він знав про масові вбивства євреїв, ромів і радянських військовополонених. Ймовірно, навіть брав у них безпосередню участь. У цьому випадку німецький закон дозволяє визнати його винним у співучасті в убивствах. Навіть якщо через стільки років не вдасться встановити особисту ступінь провини. Йозеф Шюц на засіданнях переважно мовчить. Він лише раз узяв слово і сказав, що ні в чому не винен. Мовляв, у Заксенгаузені справді служив, але й гадки не мав, що там роблять із ув'язненими. І взагалі він уже погано пам'ятає події тих років. На кожному судовому засіданні присутні колишні в'язні концтабору і родичі тих, хто там загинув. Приїжджають із Ізраїлю, Перу, Польщі, Франції, Нідерландів. Антуан Грумбах втратив у Заксенгаузені батька. Емоції переповнюють, мені важко говорити, не можу. Я чекав на це 80 років. Свій вирок суд оголосить у січні. Зважаючи на вік Щуца, навряд чи його відправлять відбувати покарання за грати. Але вже саме визнання чоловіка винним матиме символічне значення. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Звільнення без попередження. Заступник голови КМДА Олександр Густєлєв втратив крісло, бо затягнув будівництво Подільсько-Воскресенського мосту. Столичний голова Віталій Кличко приїхав подивитися, як просуваються роботи, і всупереч обіцянкам, що місто до кінця року буде здано, належного результату не побачив. Все, що потрібно, але забезпечити роботу для запуску автомобільного руху, було забезпечено і фінансово, і організаційно. У нас немає часу слухати обіцянки. Скарги, нарікання, проблеми. Будувати можна, якщо дуже хочеться. У Черкасах під загрозою зникнення частини історичного центру. Місяць тому мерія дозволила розробку проєкту житлової забудови одній з приватних компаній і навіть змінила для цього цільове призначення земельної ділянки. У вже колишній рекреаційній зоні забудовник планує звести щонайменше 4 багатоповерхівки, а будинок архітектурну пам'ятку взагалі знести. У подробиці цієї історії дізнавався Станіслав Кухарчук. Воно під вікном. Два. Цей будинок з грифонами на замковому узвозі, зведений ще наприкінці 19 століття. Він дивом уцілів під час воєн. І нині це чи не єдина історична згадка про Черкаський Поділ. Будинок Куперштейна, будинок Школьникова. Це ті, які залишилися на колишньому старобазарному узвозі, тобто на отій історичній частині, тому що те, що є от в долині Троян, це фактично пустка, да, на якій колись стояло місто. Проте на пустку ризикує перетворитися будинок Куперштейна. Місяць тому черкаські посадовці погодили забудову частини історичного подолу. Для цього навіть у генплані змінили цільове призначення землі. Депутати більшістю голосів таку зміну підтримали. Черкаський журналіст-розслідувач Артур Чемерис вважає, що без корупції тут явно не обійшлось. Є величезна корупційна складова і величезний корупційний ризик. Забудовник реально бере в суборенду земельну ділянку, яка знаходиться, має рекреаційне, ну, має призначення рекреаційне, так, під будівництво готелю. Він цей готель не будує, тобто він вже фактично розуміє, навіть декілька років розуміє, що він буде будувати тут житло. За планами забудовника, біля підніжжя Замкової гори з'являться 3-4 поверхівки і одна висотка на 8 поверхів. І це попри те, що земельна ділянка є територією археологічної пам'ятки і заповідним об'єктом – берегові схили Дніпра. Елітна забудова у підніжжя Замкової гори сама по собі виглядає абсурдно. Адже там, внизу, в долині Троян, щороку проходять численні концерти та фестивалі. Тож майбутнім власникам елітних квартир доведеться стати їх вимушеними слухачами.
Мерія ж в забудові нічого поганого не вбачає. Заступник міського голови особисто оглянув місце і побачив там лише чагарники. Там повинна бути низькоповерхова, красиво, архітектурно приваблива. Там повинна бути така забудова, яка зробить родзинку туристичної привабливості міста Черкас. Отака не житлова. І не тільки житлова. Окрім житлових багатоповерхівок, забудовник планує звести на Подолі ще й різноманітні розважальні заклади та крамниці. Місця для історичного будинку із грифонами новий власник не має. Хоча й знає, що споруда внесена до переліку архітектурних пам'яток. Взагалі там місто свободно залишається. Якщо його знести, залишається свободно містерство. Тому що вона закриває угол. А ми 100% може владельця цього дому. Сегодня сказать, что мы оставим или не оставим, это вопрос согласования с архитектурой, не архитектурой, а памятник исторический. Згоду на будівництво в цьому випадку має давати обласне управління охорони культурної спадщини. Однак жодних заяв від забудовника там поки що не отримували. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Майже 42 мільйони гривень на лагодження кулуарів у Верховній Раді зроблять ремонт на третьому поверсі, облаштують прес-центр та закуплять дороге обладнання та меблі. Водночас у Федерації профспілок такі витрати називають надмірними та недоречними. Ми порахували, за ці кошти можна купити один з найрозкішніших маєтків у Конча-Заспі. Уявіть собі, скільки буде вкрадено грошей під час пандемії, під час потреби підтримати людей при наданні субсидій, при час необхідності підтримати малий і середній бізнес, я вважаю, що ці факти повинні бути розслідувані всіма антикорупційними правоохоронними органами. Пережити зиму. З початком опалювального сезону українці знову з острахом чекають комунальних платіжок, а надто пенсіонери. Адже держава хоче обіцяє субсидії, водночас позбавляє права на їх отримання. Про житлово-комунальні протиріччя. Репортаж із Одеси. Субсидія для багатьох українців як рятівне коло в опалювальний період. Пані Тетяна – звичайна одеська пенсіонерка. Вдова, живе сама. Її пенсії – 2300 гривень. Взимку вистачало лише на оплату комірного. Рятувала субсидія. Та одного дня жінка серйозно захворіла. Усі гроші йшли на ліки. Тож за комуналку набіг борг. І ось перед початком опалювального сезону пані Тетяні не нарахували жодної гривні допомоги. Субсидію зняли. Зняли за долги. А где я возьму деньги? Где пенсионеры просто выживают? У нас дом, вот это парадное, одни вдовы, получается. Мужики повымирали, и вот эти женщины вот на ту одну пенсию, как вот выживать? Відтепер субсидії дають за новою схемою – лише готівкою та для кожної сім'ї індивідуальні обчислення. Розмір залежить, зокрема, від площі житла, доходів усієї сім'ї та навіть кількості дітей. В Одесі в середньому це 1000 гривень у опалювальний період. Для кожної сім'ї визначається той відсоток, який вона повинна сплачувати самостійно. Чим менше дохід, тим менше відсоток для сплати. І потім розраховується субсидія, це різниця між оплатою за житлово-комунальні послуги і тим обов'язковим платежем, які сплачує родина. Водночас держава запровадила нові обмеження. Субсидію не дадуть тому, хто, приміром, має ще одне житло, або депозит більше як на 100 тисяч гривень, або ж заборгованість за комірне. Подібні скрутні ситуації раніше розглядали спецкомісії при райдержадміністраціях. Але з травня їх ліквідували. Загалом кількість людей, які отримують субсидію за 3 роки в Україні, зменшилася втричі. Якщо раніше приймали рішення комісії, то сьогодні пытаются сделать все автоматически, не принимая во внимание какие-то жизненные обстоятельства. Например, не платят сегодня субсидии тем, кто долго находится без работы. Не платят сегодня субсидии тем, у кого есть долг за предыдущие периоды за коммунальную плату. То есть субсидии, по словам и по мыслям государства, должны получать только люди, находящиеся не за чертой бедностью, а вот на грани выживания уже, которые находятся, которым просто нечего есть. И то, по формальным признакам, они им могут отказать. Експерти пояснюють, завдяки таким відмовам держава намагається заощадити, адже грошей катастрофічно не вистачає. Цього року на субсидії буде витрачено 48 мільярдів гривень, а на наступний рік закладено ще на 10 мільярдів менше. У мене виникає питання, отаке чисто людське, та? Або щось депутати і Міністерство фінансів знає з приводу цін на енергоносії на наступний рік, що вони будуть значно менші. Або раптом ми станемо фантастично багатші,
що буде набагато менше людей звертатися з субсидіями. Або вони збираються прийняти чергове обмеження переліку отримувачів. В государственном бюджете на 2022 год предусмотрено 38 миллиардов гривен на субсидии. Мы, наша политическая сила, предлагает увеличить эту цифру до 65 миллиардов гривен, почти что в два раза. И это самый-самый минимум. Даже этого недостаточно сегодня. Потому что с учетом того, насколько сегодня растут цены, что власть сегодня не контролирует тотальное повышение цен, тотальное повышение цен на энергоносители, на газ, на электричество, на коммунальные услуги, на тепло. Звісно, ці копійки вже недостатньо. Водночас є фактор червоних зон. Для цих регіонів діють особливі розрахунки субсидій на комунальні послуги. Соціальні нормативи водо, електро та газопостачання збільшені в півтора рази. А відповідно і виплати від держави мають бути більшими. Та чи вистачить у бюджеті на це грошей? Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Повернути пільги ветеранам та підвищити їм пенсії вимагають в опозиції. Напередодні 78-ї річниці звільнення Києва від нацистів нардеп Наталія Королевська разом із дітьми війни та ветеранами поклала квіти до пам'ятника генералу Ватутіну. Тому сьогодні теж долг нашого покоління – зробити все, що в наших силах, щоб як можна швидше нашу українську землю повернути в мирне небо, відновити страну з цих колосальних економічних і соціальних кризисів. Об'єднати зусилля всіх здравомислящих людей, які люблять свою страну, знають свою історію, чтять настоящих героїв. Коли замість допомоги – кулаки, а замість підтримки – психологічний тиск. Сотні жінок щодня стикаються з домашнім насиллям, та покинути кривдника наважуються лише одиниці. Адже здебільшого таким жінкам іти просто нікуди. Хто готовий простягнути руку допомоги та як почати життя з чистого аркушу, цікавилися наші кореспонденти. Так, тут син робить уроки. Постійні конфлікти та бійки з чоловіком змусили Тіну разом із малим сином тікати з дому. Скандали і відкриту зневагу жінка терпіла рік, аж доки чоловічі стусани не дісталися дитини. Наразі мама з хлопчиком вимушені переховуватися від кривдника в спеціалізованому шелтері підтримки жінок, які постраждали від домашнього насилля. Сварки, побої, скандали. Той, хто сильніший, розуміє, що той, хто слабший, залежний. З таких відносин треба йти. Морально. Було морально, і це все переходило фізично. Тому що я була залежна, у мене діти, і моє нічого не рахувалось. Ні те, що я робила, ні те, що я теж працювала. Кризових центрів та осередків підтримки в Україні небагато. Здебільшого відкривають їх благодійники для жінок і дітей, які втомилися від побоїв. Тут можна не лише отримати прихисток, а й пройти реабілітацію. Допомогти постраждалим вирішила Оксана. Кілька років тому жінка сама перебувала під тиском власного чоловіка і розуміє, як це – бути у безвиході. Втім, зараз волонтерка двічі на тиждень приїжджає до шелтеру і проводить фізичну та психологічну реабілітацію для тих, хто її потребує. Я приїжджаю автомобілем своїм, своєю кушеткою, тут розкладаюся, працюю з тими, хто тут проживає. Така просвітницька робота, практична робота, щось поправить. І буває це просто, я особисто вважаю, що якщо жінка отримала масаж, задоволення, розслаблення, це теж збільшило її ресурс. У цьому центрі підтримки є всі необхідні умови для проживання. Він розрахований на 12 людей. Проте в скрутні часи тут перебували 14 жінок і 9 дітей. Облаштовані кухня, ванна і спальні кімнати. Для малечі є спеціальний куточок для ігор. За стандартами ми приймаємо жінок за направленням соціальної служби або поліції, але насправді ми приймаємо жінок і за самозверненням. Тобто бувають випадки, коли жінка просто або фізично не може отримати направлення піти, да? Або вона просто боїться це робити. За статистикою, 67% українок пережили насильство і тільки 17% хочуть отримати допомогу. За 2020 рік засудили 921 людину. Яким буде підсумок цього року невідомо. Марина Глущенко, Василь Синіцин. Подробиці телеканал «Інтер». Найцінніші кадри. У непальській столиці Катманду нагородили поліцейських собак. За вірну службу чотирилапі отримали медалі та смаколики. Чим відзначилися лауреати, розкаже Владислав Політ.
Цього ПСК та ще з півсотні інших собак нагородили золотими медалями. У непальській столиці Катманду поліцейські влаштували церемонію для своїх чотирилапих помічників. А відбулося все це в межах національного святкування Тіхар. Справжніми медалями та яскравими квітковими гірляндами нагороджували собак. Усі вони працюють разом з правоохоронцями, допомагають розслідувати справи та встановлювати винних. Самі ж поліцейські наголошують, їхні чотирилапі друзі заслуговують цих нагород, як ніхто інший. Собак завжди кличуть, коли трапляється якийсь кричущий інцидент. І цікаво, що місцеві жителі дуже довіряють нашим помічникам, бо знають, що чотирилапі справді можуть допомогти розкрити заплутані злочини, знайти вбивць і з'ясувати важливі кримінальні обставини. Індуїсти вважають собак посланцями бога смерті, тому під час тіхару намагаються їм усіляко догодити. Зокрема, частують їх різноманітними смаколиками. Непальці впевнені, так їм вдасться задобрити й самого бога. Собаки унікальні. Вони можуть уберегти нас від депресії та дарують відчуття, що ми не самі. Стосунки з ними не можна порівняти з жодними іншими. Згодом після церемонії нагородження відбулися й показові дресирувальні виступи. Песики ходили шеренгою та перестрибували через перешкоди. Так, за словами самих поліцейських, вони вкотре хотіли продемонструвати всім непальцям, наскільки собаки розумні, і життя без них було б зовсім іншим. Владислав Політ, телеканал «Інтер». Їхніми відкриттями користується весь світ, і саме завдяки їхнім знанням наука зробила крок вперед. Усе це про жінок-винахідниць. Познайомитися з історіями українських науковиць тепер можуть і європейці завдяки проєкту «Наука – це вона». Про незвичну виставку розкаже Олена Абрамович. 12 історій про 12 жінок-науковиць з України. Цей проєкт презентували в Києві ще влітку, і тепер він подорожує європейськими столицями. Кураторка виставки Поліна Бойчук переконана, європейців теж треба знайомити з нашими вченими. Наприклад, Світланою Арбузовою. Вона зробила неймовірне відкриття в біології. Тепер будь-які пари, які задумуються про те, щоб завести дитину, можуть зробити біологічний скринінг і передбачити, чи буде у їх дитини якесь захворювання. Цим дослідженням користуються по всьому світу. І ніхто не говорить про те, що це був винахід українки. Марина В'язовська розв'язала математичну задачу про найщільніше пакування куль, з якою 400 років поспіль не могли впоратися інші науковці. Орнітологиня Наталія Тамазь зробила тему птахів настільки цікавою, що збирає в Києві тематичні екскурсії. Портрети яких і коротка історія представлена на стенді, зробила дуже неоціненний вклад не лише в розвиток української медицини, фізики, хімії, біології. Це все стає важливою основою для розвитку, подальшому розвитку світової науки у цих галузях. Тексти про жінок-учених писали юні дівчата. На конкурс надійшло 500 есеїв. Переможниця отримала приз, який може допомогти їй теж стати науковицею. Ця дівчинка Анастасія Суворова отримала 45 тисяч доларів в результаті аукціону, і тепер вона може витратити ці кошти на навчання за кордоном будь-де. Для іноземних гостей виставки есеї переклали англійською. Дуже цікаво, особливо коли ти сама жінка. Починаєш цінувати такі виставки. Я вперше таке зустрічаю. Як на мене, це інноваційна ідея. І це важлива тема, адже справді жінки в науці не дуже відомі. Виставку представлять і в інших європейських столицях, а завершиться турне в Нью-Йорку. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Місія «Збити астероїд». Проєкт за голівудським сценарієм підготували в НАСА. Агенція запускає апарат, який має змінити траєкторію руху астероїда. Експеримент під назвою «Дарт» стартує наприкінці листопада. Мішень – астероїд «Діформос», що за 11 мільйонів кілометрів від Землі. Апарат повинен врізатися в нього і буквально збити з курсу. Вибране космічне тіло жодної загрози для Землі не становить, але місія дозволить випробувати програму в польових умовах на випадок, якщо людству справді загрожуватиме позаземна каменюка. Це справжній тест. Ми воліємо створити ситуацію, коли астероїд наближається до Землі. Хочемо встановити, що станеться, якою буде реакція астероїда на удар.
Діаманти останньої французької королеви Марії Антуанетти виставили на аукціон. Серед коштовностей – браслети, у яких загалом 112 діамантів. Їхня початкова вартість – від 2 до 4 мільйонів доларів. Торги відбудуться вже наступного вівторка в Женеві. 2 роки тому підвіска французької королеви Марії Антуанетти пішла з молотка за рекордні 36 мільйонів доларів. To find jewels. Коштовності, яким понад 200 років, це справді те, на що полюватимуть справжні ювеліри чи не з усього світу. І тут неможливо передбачити, хто скільки зможе заплатити, бо насправді ці коштовності не можна оцінити. Тому аукціон, я впевнений, буде цікавим. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.